Одеса, патрульні готуються до чергової зміни. Жень, камери рації. Взяв. Вот, держите ваша камера. Красавчик, на получение. Идемте. Сейчас примем машину. Женя, только ее надо проверить на обязательно. Привет, бойцы. Целая? Доброе утро. Давай. Ірині 32, за освітою інженер-програміст. До патрульної поліції працювала в міжнародному аеропорту Бориспіль. Хочу вам представити свого напарника і друга, Євгеній. Самый лучший, самый настоящий. Зовут меня Гребенюк Евгений, я полицейской патрульной полиции города Одессы. Євгенові 25, до приходу в поліцію працював в автосервісі. Ці копи не вперше в нашому проєкті. Ірина розказує цікаву історію з патрульного досвіду. На дорогу вискочила жінка. Вона нам говорить: «Ви знаєте, я не хочу жити». Після где-то минут 20 бесіди з нею, вот, ми как бы объяснили, що життя прекрасна. Отвели ее в магазинчик, напоили ее, купили ей чая, отогрели. Это был зимний период времени. Она поняла, что она хоть кому-то нужна, и, соответственно, она уже бодрячком таким, такая довольная, счастливая. И осталась в магазине, вызвали ей такси. Но людям нужна вот эта поддержка, ощущение, что они кому-то нужны. Перший виклик. Міжнародний конфлікт. Сирієць проти ромів. Сторони займаються тваринницьким бізнесом, вирощуванням та продажем худоби. Конфліктують, бо не поділили гроші та худобу. Версія цигана – опонент не віддає борг за поставлених йому овець. Он мне говорит, да, у меня 4 тысячи есть, и 3 700 остаюсь, я тебе должен. Так? По сегодняшний день он не отдает. 6 гривен я ему еще на бензин дал. 3 900 он мне должен, привезите мне овцы, и я где-то через недельку я с вами рассчитаюсь. Понимаешь, что за... У якості застави роми відібрали у сирійця машину «Газель». Кажуть, поверне борг, буде автівка. Сам же сирієць переконує. Це цигани, шахраї та злочинці. Винні йому гроші. Привіз їм кіс, а платити не хочуть. Ні, я нічого не дуже, у мене наоборот не дуже деньги. Є свідчення, навіть, які бачили, що вони взяли у мене козі на 2160 гривень, до сих пор більше, ніж годні розчитатися зі мною. Свідчення? Так, є. Що у тебе є? Роботники, які працюють у мене на базах. Ти що думаєш, що міліція постійно возле тебе буде? А? Ты рассчитайся, говорю. Рассчитайся, машину я тебе не дам. Ты мне должен, тебе ура, ты мне должен. У меня есть свидетели, что я им мясо отдал. Что вы кричите? У меня есть свидетели тоже, что он не брал козы, не рассчитался за них. Я не рассчитался? Да. Или по обменам идти? Все, давай, не машину я ее спалю сегодня. Спали, давай. Спали, давай. Деньги человеку должны? Я ничего не должен ему. Не должен? Я ему ничего не должен. Он меня должен. Не должен? Чтоб он меня должен. Понял или нет? Давай, давай. Чтоб я даже и детей твоих спалю. Иди. Рома сховали автівку на своєму подвір'ї. Копи вимагають, аби повернули власнику, адже за законом це викрадення. Але цигани збираються із кулаками боронити захоплену газель. Я розумію, що ви емоціональні, але здержуйте емоції в собі. Деньги давай. Боюсь, я тебе повернув. Я теж грамотний, понял? Машина буде знаходитися на території райвідділу. От машина знаходиться на території. Можете, можете її опечатати, пожалуйста, її ніхто не трогати не буде. Вона не є законною територією, розумієте? Вона не є законною територією. Патрульні розуміють, розв'язати суперечку на місці неможливо. Жодної розписки чи свідка. Забрати автівку силові не можуть, вона на приватній території. А сирієць не поспішає писати заяву про викрадення. Автівку вирішують опечатати, цигани згодні. А справу розбиратиме слідчий райуправління. Він і спробує з'ясувати істину.